Нардеп від «Слуги народу» Євген Шевченко допомагає ГУР вести перемови з Білоруссю та диктатором Лукашенком. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю виданню «Різні люди». Каже, українська розвідка використовує усі можливі механізми, щоб не допустити втягування Білорусі у війну. Пан Шевченко достатньо давно допомагає нам, давайте так це назвемо. І жодного разу не відмовляв, коли ми зверталися з певними проханнями до нього. Заради того, щоб не допустити втягування Білорусі, саме Білорусі як країни, в цю війну. Це перша мета. І друга, коли відбулося витіснення і бійство російської армії, не допустити повторних спроб заходу з території Білорусі в Україну або спроб нанесення ударів. Нагадаю, Євген Шевченко відомий своєю підтримкою самопроголошеного президента Олександра Лукашенка. Він неодноразово їздив до Білорусі до повномасштабного вторгнення РФ. Фракція «Слуга народу» закликала Шевченка пояснити свої візити, а він натомість попросив виключити його із фракції. Та заявив, що його політичне бачення не збігається із партійним. У липні торік Шевченко прийшов до зали Верховної Ради у військовій формі. Напередодні депутати зазначили, що форму мають право носити лише військовослужбовці та змусили його переодягнутися. Шевченко тоді заявив, що залучений до операції розвідки і показав посвідчення співробітника ГУР. Вони тримали Азовсталь до останнього. Тепер обов'язок держави – повернути кожного додому. Російський полон уже позаду для близько 500 українських воїнів, які торік вийшли із металургійного комбінату. Однак ще близько 2000 оборонців Азовсталі досі перебувають у лапах загарбників, повідомили у громадській організації «Рада жінок і матерів «Жінки зі сталі». Для родин військовополонених цей рік став роком невідомості. Чи мають зв'язок із українськими захисниками, Лідія Середюк розповість. 86 днів героїчної оборони на Азовсталі без їжі, медикаментів та під цілодобовими обстрілами російських військ. Сталеві люди – так називають українських героїв, які попри цілковите оточення росіянами чинили їм спротив. За майже 3 місяці боїв довкола металургійного комбінату воїни отримали наказ рятувати своє життя і скласти зброю. Близько 2500 оборонців у травні торік вийшли із Азовсталі і опинилися у російському полоні. Лише зо 500 із них вдалося повернути до України. Утім, решту азовців, прикордонників, нацгвардійців, поліцейських та військовослужбовців ЗСУ і досі утримують у російських СІЗО та катівнях. Найстрашніша фраза вашого в списках обміняних нема. Рік потому більшість родин військовополонених не мають жодного уявлення, де та в якому стані українські захисники. Здебільшого інформацію про тих, хто ще там, ми отримуємо від тих, кого звільнили. Хоча за Женевською конвенцією ми маємо знати навіть про найменше переміщення наших захисників, про їх стан. Ми маємо мати з ними зв'язок, але лише невелика кількість родин отримали листи від полонених. Востаннє голос свого брата Софія чула рік тому, коли він вийшов із Азовсталі. Більше як за півроку цілковитої невідомості вона отримала звістку вдруге про те, що утримують хлопця на Росії. Суцільне очікування, але 2 січня зі мною зв'язалися від військової частини представники і повідомили про те, що за інформацією від звільнених з полону 31 грудня на Новий рік був обмін, що відомо його ймовірне місце утримання. Двоє синів Нелі стояли на обороні Маріуполя. Старший загинув, а молодший був на Азовсталі і пройшов жахи російського полону. Він один із тих, хто повернувся до рідної домівки у переддень Нового року. Ми саме були на обміні, ми чекали. Звісно, все внутрі тріпіщало. Але ми чекали. Потім він дзвонить, ми робимо вигляд, що ми не знаємо.
чекаємо, що він буде поруч з нами, от буквально там кілька хвилин. І так, коли він побачив дружину, для нього це був шок. У нього дуже великі очі, він схуд на 40 кілограм, там залишилися тільки очі. І це були такі, таке враження, а потім вона каже, що а тут іще мама. Для нього, да, це була дуже радісна так зустріч. Підтримку рідних хлопець відчував у полоні. Навіть в умовах інформаційної ізоляції почув рідний голос мами. Коли вони були ще в Оленівці, до того моменту, коли його вивезли в Таганрог, він говорив, що там в ДНРі була якась хвиля по радіо, крутили. Це була російська і ДНРівська хвиля, але в якісь моменти українська хвиля туди вклінювала. Так скажемо. Два рази він почув мої слова і почув, да, що мама веде боротьбу. Для нього це було, каже, що мама, я до кінця вірив, що саме завдяки тобі я виживу і я буду вдома. Так і сталося. Захисник повернувся, але й дотепер оговтується від пережитого. Попереду ще фізична та психологічна реабілітація. Тривале відновлення необхідне кожному, хто повертається з російських катівень, адже на гумане ставлення від загарбників годі й сподіватися. Теракт в Оленівці, жахливі місця утримування, заморювання голодом і систематичні тортури. Яскраві свідчення воєнних злочинів, які коять московити. І рідні військовополонених про них не мовчатимуть. Минулого місяця я разом зі своїм адвокатом подала стосовно брата до суду, до Міжнародного суду ООН, до робочої групи, щоб виводити на міжнародний рівень справу мого брата, бо так не має бути вже рік ніяких новин і взагалі я в шоці, як люди можуть робити таке з людьми. Попри відсутність зв'язку з українськими військовополоненими, їхні родичі невпинно вірять. У наступних списках на обмін вони побачать рідні імена. А від держави просять зробити усе можливе, щоб кожен повернувся додому. Лідія Середюк та Сергій Клименко, «5 канал». Наші захисники мають якісно тренуватися, щоб давати бій ворогу. На Чернігівщині триває така підготовка для підрозділів територіальної оборони. Як відбуваються навчання українських воїнів, дивимося у матеріалі командування об'єднаних сил ЗСУ. Підготовка військ – це складний процес, який має працювати цілодобово. На Чернігівщині тривають чергові тренування наших підрозділів територіальної оборони, які відпрацьовують питання тактики. Зокрема, було питання дії під час обкатки танками. Після того кожен з них влучив у танк. Після того підрозділ, розгорнувшись на бойових машинах, мав позицію ворога. При цьому застосовувалося як охоплення, так і підтримка вогнем різних систем та калібрів. Зараз тривають подолання смуги перешкод, в ході якої кожен військовослужбовець відчує на собі справжню атмосферу бою. Тебе постріли постійно, побратими криють, ти передвигаєшся повзком, по грязі, по воді, всюди вибухи, ну я кажу, максимально наближене, наскільки можна, до бойових умов. Ми маємо розуміти, що всі навчання, 20% знань, які нам надають наші інструктори, а також бойові медики з тактичної медицини, це всього-навсього 20%. Решту, скажімо так, ми всі маємо подолати навчанням більшим, відпрацюванням більше практичних навичок, тактичного ведення бою, а також тактичної медицини. Розчищати українську землю від смертельного російського заліза навчаються демінери, які прийшли із цивільного життя.
Ази розмінування майструють пліч-о-пліч з професійними саперами Державної спеціальної служби транспорту Міноборони. Після навчання новоспечені сапери проводитимуть гуманітарне розмінування на деокупованих територіях України. Що таке гуманітарне розмінування та як тренуються демінери, бачила Марта Шикола. На тренувальній замінованій ділянці шукати вороже залізяче навчаються майбутні демінери, які прийшли з цивільного життя. Серед них Радослава. Дівчина й гадки не мала, що колись візьметься за таку справу. Зараз дуже актуально, дуже багато територій у нас не розміновано. Це мене коснулося ще в 2014 році, тому для мене це велика проблема. Це робота не складна.